Самая большая художественная галерея в катакомбах в селе Нерубайской Одесской области зафиксировали рекорд Европы. По словам руководителя Национального реестра рекордов Украины, длина арт-пространства составляет около 115 метров, а глубина более 15 метров под землей. Галерея объединяет выставку картин и несколько инсталляций. Для создания объектов использовали люминофоры. Коли ми готували цей рекорд, приходять повідомлення через соціальні мережі, в якій країні це знаходиться. Ми сьогодні з великим задоволенням можемо сказати, що це знаходиться в Україні. В селі Нерубайське, Одеська область, оголошується рекорд Європи – найдовший арт-простір в катакомбах. Инициаторы рассказывают, для написания картин создали специальные краски, которые светятся в темноте и фиксируют рисунок, чтобы он сохранял свой первоначальный вид как можно дольше. В будущем художники планируют запатентовать свое изобретение. Если красками олійними малюешь картину, это одно и выставляешь ее вот так, а ты идешь сделал в катакомбах, где олійная фарба, она черная. Її не видно там. Ось таким фонариком ти пишеш ці картини. В одній руці фонарик, чому не сьогодні сльози були. В одній руці отак фонарик, а в другій руці краска і кісточки. Українці можуть пишатися оцією дуже ефектною, просто фантастичною виставкою, яка створена сьогодні у катакомбах. Якщо ми завжди уявляємо собі катакомби, це там такі досить таки похмуре підземелля, яке пережило дуже багато військових дій і так далі, то сьогодні ми бачимо перевтілення, абсолютно перевтілення цього простору і насичення його новими фарбами і емоціями. Главная цель инсталляции – популяризация уникальных мест в Украине. Местные уверены, галерея привлечет внимание к катакомбам не только украинских туристов, но и людей из разных уголков мира.